Всім привіт! Ви на каналі Кота Котовського. Я вперше граю цю мапу з Roblox. Називається вона Бен 10. Слухай, а ти впевнений, що нам треба це грати? Ну так, це дуже круто. До речі, заставляємо, коли завантажується, дуже круто. Слухай, а може ми би просто пограли ролик про Данік 23? Ні. О, дивіться, яка. Плей. Плей. І в тебе в інвентарі омніку. Людина, вогонь, блискавка, гуманоїд. Клас, реально круто. Я стану осочем. Я стану ядром. А як стати? На. Вау, я ядро. І ти можеш стати шаром. Це навіть краще. Я випав за карту, її надто сильно розігнав. Ой! Блін, тут ядро. Я закриваю шолом. Я закриваю шолом. Іди на спавн. Я біжу в містера Сумі. Я впав, але не можу виспавнитись. Треба перезаходити. Не можна вмирати, виходить? Так, не можна вмирати. Заходжу знову на твою аватарку. Бачиш, та не можна вмирати. Коротше, мені було дуже прикольно карт грати. Бу, якби я не випав за карту. А там і ти там із кетчупом? Я не знаю. Блін, я хотів кетчуп. Я не знаю. Вау, ти що, як ти палаючий парень. Ти і тут не роз'їжджається овніцник. Блін, я так не люблю. Блін. Я не люблю, коли не роз'їжджається. Він мене вбили! Ще до того, як включилася гра! Таке можливо? Так. А як мені тепер грати? Так. Треба знову перезаходити? Так. Тут алмаз тут він поганий. Вбий його, добре? Ти ж сильний. А мені Трікстер зарядився? Ні. А що? Він єдинорогів. Крутий грей єдинорогів, серйозно? Я жуком став. Місяця. Я хочу літати. Іди на спав. А якщо ти сам мре? Іди на спав. Та от же літання. Ну, а ти відновлюєшся потім. Що? Якщо тебе вбили, ти відновлюєшся. Реально? Так. І ось. Чекай, чекай мене на спавні. Я граю. Ти хто? Він, ти мене в павутину закутав. Руслан. Я застряг. Я живий, тому що я... Чекай, я подружусь з Охе. Хоч до цей Охе. Мало є навіть. Охевхі хоче дружити. Я титанів так, він не скетчий. Привіт, я з тобою хочу дружити. Мене убили. А я стану щось купити в нього. Блін, чого в мене все зелене? А! Круто. Я бачу двох титанів. Один я, один другий. А! О, привіт, Кет-Кето! За тобою титан! Бігає, ти бачиш? О, це там алмаз, який хоче мене вбити. Я вже не вбив? Ні, дощо тут. Змінюйся, змінюйся. О, це хто? Я плазма! Що я зробив? Не знаю. Тут що, якийсь там? Лазер, ну і що? Лазер і все? Чекай, стань там. Я спробую знову стати... Я спробую знову стати плазмою. О! Дивись!
Вау, це оце... Електрошок! Вау, танк! Добре, більше не буду. Я відновився, якимось дураком. Ну все, папа! Чого не вмирає? Ти де? Я сказав, вмирай. Я тебе не бачу, Руслан. Я сказав, вмирай. Я зараз стану титаном. Я зараз теж стану титаном. Примара? Вау, примара? Що, я примара. Вау, я літаю. Вау, я вмію ставати невидимим. Я невидимий. Клас. Добре. Тож ви були на каналі Кота Котовська. Це така прикольна гра. Ви були на каналі Кота Котовська. Всім па-па-па-па.